29 листопада на календарі. В ефірі інформаційний випуск новин. В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. Наповнення бюджету, перевищення показників. Приймали рішення сесія міськради. Ефективні технології, як заощадити. Якість харчування, обіди школярів. Передача агролісів, підпорядкування лісгоспам. Зірковий листопад, театральний фестиваль. Угорські традиції, музика вихідного дня. Європейський парламент збирається розпочати розгляд питання про механізм призупинення лібералізації візового режиму для третіх країн у січні 2017 року. Про це йдеться у прогнозі Євроінституції щодо дат наступних засідань. Згідно з прогнозом, орієнтовною датою для пленарного засідання є 18 січня 2017 року. Нагадаю, 20 квітня Єврокомісія запропонувала Європарламенту і Раді ЄС скасувати візи для громадян України. Ця пропозиція є наслідком позитивної оцінки, наданої Єврокомісією в грудні минулого року. В ній, зокрема, міститься підтвердження того, що Україна виконала всі критерії в рамках плану дій щодо візової лібералізації. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман розраховує, що Верховна Рада розгляне проект державного бюджету на 2017 рік у другому читанні найближчими пленарними тижнями. Прем'єр повідомив про те, що бюджет знаходиться в парламенті. «Ми виходимо на те, щоб найближчими пленарними тижнями вже перейти до розгляду цього питання. Я маю надію на те, що український парламент консолідується», – наголосив Гройсман. Прем'єр також зазначив, що проект бюджету на 2017 рік є бюджетом розвитку, бюджетом стабілізації і підвищення соціальних стандартів для українців. Берегівщина та ЧОП збирають найбільше доходів – 125 та 104% планових показників. Наші журналісти поцікавилися у представників влади Берегова, за рахунок чого в місті відбувається стрімке збагачення бюджету. Тож детальніше дивіться в матеріалі далі. Другий рік поспіль у Берегові йде виконання бюджету. Мало того, ще й перевиконання. На сьогодні у нас виконання є на сьогодні станом 102%. Уже є перевиконання до кінця місяця. Ще ми чекаємо, що будуть надходження десь біля 2 мільйонів. За рахунок чого таке стрімке покращення економічної ситуації та збільшення надходжень до казни Берегова, ми вирішили поцікавитися у керівництва міської ради. За рахунок, в принципі, в першу чергу це акцизу, акцизного збору, за рахунок розвитку туризму, за рахунок збільшення прибуткового податку і громадян, і, зрозуміло, за рахунок підприємців. Плюс цього року ми підняли ціни на землю. Отже, основна питома вага у дохідній частині міського бюджету – більше 50% – це ПДФО – податок на доходи фізичних осіб. Станом на 1 листопада цього збору надійшло 34 мільйони. Цікаво, що основні платники цього податку – працівники Закарпатського угорського інституту імені Ракоці. Саме вони перераховують до бюджету левову частину коштів. Загалом середня заробітна плата жителів Берегова складає 3750 гривень. Позитивно вплинув на дохідну частину міського бюджету новий податок за роздрібну торгівлю підакцизних товарів. Від реалізації нафтопродуктів, тютюнових та алкогольних виробів до казни надходить 5%. Минулого року надійшло було даного виду податку 10 мільйонів. Ми спланували так само 10 мільйонів, але у нас вже є перевиконання даного виду податку, надійшло на сьогодні 14 мільйонів. Наступного року цього податку планують зібрати близько 16 мільйонів. Ще одна стаття доходів – проведення нормативно-грошової оцінки землі. Також є перевиконання даного виду податку 1 200 000. Станом на 1 листопада цього року всі райони Закарпатської області перевиконали планові показники доходів загального фонду місцевих бюджетів. Все ж лідером залишається саме Берегівський район. Серед міст обласного підпорядкування – Берегово на другому місці після ЧОПа. Ужгородські депутати погодили програму компенсації перевізникам за пільговиків. Також затвердили розрахунок коштів на реалізацію програми впровадження системи відеоспостереження. На зміцнення матеріально-технічної бази Центру первинної медико-санітарної допомоги спрямували 6 мільйонів гривень. Ці та інші рішення затвердили ужгородські обранці на сесії міської ради. Більше про хід засідання дивіться далі. Ціна голова. Рішення є. Мені дала міська рада рішення про виділення земельних ділянок. Ну я вже чекаю, вже відбувся ще 6-ту хвилю. Давайте я вам інакше скажу. Ми знаємо в державі, який дерибан робиться, такий самий в Ужгороді. Претензіями, звинуваченнями та суперечками розпочали сесію Ужгородської міської ради. Яблуком розбрату між депутатами та представниками АТО стала заява ужгородського воєнкома Миколи Журавльова. Є підготовлений і підписаний мною лист провести координаційну нараду, зібрати туди посадових осіб, які відповідають за виділення земельних ділянок. До кінця тижня
буде зареєстрований список військовослужбовців, які не отримали земельні ділянки. Прошу вас залучитися особисто і залучити мене і кожного по одному пропускати через малу сесійну залу Ужгородської міської ради. Військові підозрюють, земельні ділянки в Ужгороді видають не тільки атошникам. Тому висловили прохання провести перевірку з питань виділення землі. Однак слова воєнкома міський голова сприйняв як політичну заяву з долею популізму. Я вас попрошу, не робити тут політичні заяви. Протягом поточного року рішення міської ради прийнято 145 дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення землі. Це в цьому році, так? А спочатку всі цієї компанії скільки вони дали? Біля ж порядку 600 земельних. Значить, половина не отримала. Там власті є ці землі вкали, а де вони? Богдан Олександрович. Ви знаєте прекрасно про цей цифр. Я схожу поти землею. Так. Розумієте, є терпіння. Нікому реально не видаються. Робляться всякі лявики, бумажками вписуються. Зробіть комісію. По кожному, кому ви видали, скільки видали, хто він такий, як йому ще видавало. Окремою та суперечливою темою на сесії стало і питання поховання бійців АТО. Згідно заяв загиблих солдат, нема де ховати, а кошти на поховання збирають, як то кажуть, по засікам. Ми останні три похорони здійсняли тут сидячі депутати. Де написано, яким законом передбачено, що Ужгородська міська рада має брати на себе відповідальність за поховання? Міська рада дає 13,5 мільйонів гривень на перевезення. Зараз ви хочете додати 22 чи 23 мільйони гривень, а на поховання ви не можете знайти. Це є неприпустимо у даних статусах. Зрештою, атошники покинули зал засідань. Міські обранці пообіцяли зібрати нараду з приводу озвучених питань вже завтра. Далі депутати приступили до порядку денного. Затвердили програму зайнятості населення Ужгорода. Програму зміцнення матеріально-технічної бази первинної меддопомоги на суму 6 мільйонів гривень. Погодили і рішення здійснити запозичення Ужгородською міською радою в рамках реалізації проекту «Програма розвитку муніципальної інфраструктури України». Йдеться про реконструкцію об'єктів соціальної інфраструктури міста. Реконструкція із застосуванням енергозберігаючих заходів загальною вартістю 10 мільйонів 600 тисяч євро. Бюджет 10 мільйонів 600 тисяч євро. Це плюс-мінус 300 мільйонів гривень. Практично половина військового бюджету. Мова про те, щоб звернути увагу до наших технічних кодексів, щоб не вийшло так, що ефект від кредиту, економія буде менша, ніж кошти, які щоб віддавати цей кредит, щоб місто не опинилося в мінусі. Попри побоювання деяких, проект таки набрав більшість. Позичальником міськради стане Європейський інвестиційний банк, а загальний період погашення кредиту – 22 роки, з котрих 5 років – пільговий період. Не без дискусій затверджували депутати програму компенсації перевізникам за пільгові перевезення на суму 22,5 мільйони гривень. До початку розгляду питання прозвітував начальник управління праці і соцзахисту населення Ужгородської міської ради Андрій Біксей. Право пільгового проїзду на сьогоднішній день в місті Ужгороді 26 Депутати довго дискутували з цього приводу. Кажуть, родина міського голови наближена до питань перевезень в місті. Відтак, кажуть, сума значно перебільшена, як і число жителів, що користуються пільговим проїздом. А згідно підрахунків, це кожен четвертий ужгородець. Маршрутки все-таки знищені, люди завжди роблять зауваження. Треба робити якісь кардинальні зміни. Я думаю, що загалом це можна питання ще обговорити. Прошу поставити критичні зауваження і відправити проєкт рішення на доручення. Програму підтримали більшістю. Богдан Андріїв наголосив, наразі депутати проголосували тільки за затвердження програми. Питання виділення точної суми коштів вирішуватиметься згодом. Наступне питання порядку денного – змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств міста на 2016-2017 рік. Знову ж таки, чимала сума коштів спрямована для КП «Водоканал». Що держава не покриває нам різниці в тарифах по вартості електричної енергії з співставляючих, і єдиним джерелом, за рахунок чого ми можемо перекрити ці зобов'язання, це міський бюджет. А завершили сесію депутати земельним скандалом. Виділили під забудову зелену зону по вулиці Минайській.
люди знову мусять приходити, відстоювати. По вулиці Мінайській йде мова. І ніяк не може зрозуміти керівництво міста, що часи вже інакше, що ну, громада вже не дозволить просто. Але для чого доводити до конфлікту, до фізичного конфлікту, щоб мешканці мали ставати перед бульдозером? Ну, для чого це робити? На жаль, ну, не хоче керівництво дослухатися. Кількість зареєстрованих безробітних, за даними Закарпатського обласного центру зайнятості, на кінець жовтня цього року становила 5400 осіб або 10% усіх безробітних працездатного віку. Допомогу по безробіттю отримували майже 83% осіб, які мали статус безробітного. Із загальної кількості безробітних 65,5% складали жінки. У жовтні 2016-го порівняно з вереснем 2016-го спостерігалося зменшення обсягів зареєстрованого безробіття у всіх містах та районах області, крім міста Ужгород та Ужгородського району. За професійними групами найбільший попит на робочу силу спостерігався на кваліфікованих робітників з інструментом, робітників з обслуговування, експлуатації та контролювання за роботою технологічного устаткування, складання, устаткування та машин, працівників сфери торгівлі та послуг, а найменший – на професіоналів та кваліфікованих робітників сільського та лісового господарств, риборозведення та рибальства. З 1 грудня зросте мінімальна заробітна плата. Ухвалено закон про внесення змін до Закону України про Державний бюджет України на 2016 рік. Зокрема, цим законом підвищується з 1 грудня 2016 року розмір мінімальної заробітної плати із 1550 гривень до 1600 гривень. Посадовий оклад працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки пропонується визначати з урахуванням збереження грошового розриву між розміром мінімальної заробітної плати та розміром посадового окладу працівника першого тарифного розряду у розмірі 265 гривень. З метою забезпечення належного соціального захисту кожного громадянина України у поточному році законопроектом передбачено підвищення розмірів прожиткового мінімуму з 1 грудня 2016 року. Більше половини своїх доходів, а саме 55,5% закарпатці витрачали у другому кварталі цього року на харчування. Щомісячно середньостатистична закарпатська родина витрачала на їжу майже 4300 гривень. Найбільше грошей жителі Закарпаття витрачали на м'ясо та м'ясопродукти – понад 890 гривень. На хліб та хлібопродукти – майже 700 гривень. Молоко, сир та яйця – понад 500 гривень. Овочі – понад 460 гривень тощо. При цьому за місяць один закарпатець з'їдав 20 кілограмів масла та молока, 4 кілограми м'яса та сала, 18 яєць, майже кілограм риби та 3 кілограми цукру. Шлункові хвороби протягом останніх двох десятиліть впевнено займають друге місце серед хронічних захворювань молодого покоління. Гастрити і навіть виразки стають звичайним явищем серед школярів. Саме тому якості харчування дітей, зокрема в дошкільних та загальноосвітних навчальних закладах, варто приділяти велику увагу. Наші журналісти відвідали школи Свалявщини, тож як харчуються учні в цьому районі, дивіться в сюжеті. Їдальня у Росошенській ЗОШ естетично не дуже приваблива, адже приміщення, де годують школярів, вже давно віджило своє. Але загалом на кухні та в залі, де їдять учні, охайно та затишно. За порядком тут слідкують кухарі та чергові школярі, які прибирають та розносять гарячі обіди. Збирати за малі їдять, ми за ними забираємо. Згідно із санітарними нормами, у Росошенській їдальні умови для особистої гігієни є. Мило біля раковини та електричні сушки для рук. Кухарі у спецодязі із головними уборами. Посуд чистий, їжа тепла. Щодо самого гарячого обіду, то сьогодні у меню суп картопляний зі сметаною, макарони із сарделькою, салат зі свіжої капусти, чай, хліб. Склад та кількість продуктів заздалегідь затверджують у райдержадміністрації. Сама організація відбувається відділом освіти харчування. Поставки продуктів відбуваються тими підприємцями, які виграли тендер на поставку тої чи іншої групи продуктів. Вже саме здійснення харчування відбувається нашими працівниками. За словами школярів, у меню завжди є сезонні продукти, м'ясо та м'ясні вироби. Страви кожного дня різні, як того вимагають норми харчування у навчальних закладах. Вкусно, вперед молочене, потім таке дають, наприклад, хоча гречка. Таке. А було таке, щоб не було там чи м'ясо, чи риби? Брали щось друге вже, тамка, наприклад, котлета, там щось таке. Такий салат з капусту, то бурак, такі салати, морква. Перспективне меню на два тижні розробляє відділ освіти РДА. Усі дані, вказані в меню, відповідають тому, що дитина має мати на тарілці згідно із її віковою групою. За словами начальника відділу освіти Свалявської РДА, меню у всіх школах району однакове. Харчуванням тут займається тільки один підприємець, який постачає продукти. Готують страви штатні працівники.
підприємець, він постачає продукти, а харчування щодня варять свіже самі кухарі, які є у штаті кожної школи. Хоч ми й помітили в їдальні їжу швидкого приготування, але діти зізнаються, купили її в магазині біля школи. В самій школі буфету немає. Відповідно до норм харчування, затверджених Кабміном, такі продукти у навчальних закладах відпускати суворо заборонено. Це ми чітко попереджаємо на нараді директорів, що якщо вони мають бажання заключити договори із підприємцями, які б хотіли реалізувати на території школи буфетну продукцію, то вони повинні дуже контролювати, що будеться продавати у цих буфетах. Щодо оплати харчування дітей-початківців, то зараз всі вони їдять за кошти держави та району. Вартість обіду – 8 гривень. Але є інформація, що в наступному році батьки самі будуть оплачувати гарячі обіди. На цій останній сесії, яка пройшла 10 листопада, теж було виділено гроші на харчування дітей, але тільки на місяць. Далі коштів немає. Бачите, яка ситуація в країні, зокрема, і в районі в тому числі. У відділі освіти інформацію не спростували, але і не підтвердили. Поки що ми не знаємо, які кошти у нас будуть затверджені у районному бюджеті, але якщо не буде вистачати суми для харчування, то, звичайно, будемо розглядати можливість харчування за батьківські кошти. Тож, якщо безоплатне харчування для учнів перших-четвертих класів на Свалявщині відмінять, батьки найімовірніше і самі стануть набагато уважніше ставитися до того, як, коли і за скільки годують їх дітей у школі. Але батькам учнів Росошанської ЗОШ поки що переживати нічого. Сучасні енергоефективні технології впроваджують у навчальному закладі селі Вільшинки Перечинського району. Нові склопакети, система тепломережі та альтернативний метод опалення. Ці проекти вдалося реалізувати місцевим. Що вже зроблено, а над чим тільки працюють, розповість Анна Товт. У Вільшинківському навчально-виховному комплексі Перечинського району навчається більша частина дітей села. У 2012 році у освітній установі відкрито дитячий садочок. Маємо садочок, групу дошкільну з 20 учнів і 67 учнів шкільного віку. Наразі у навчальному закладі впроваджують в життя енергоефективні заходи. Два роки тому тут замінили дерев'яні вікна та двері на металопластикові. Це 38 вікон і 15 дверей. Зараз повністю замінюють систему тепломережі та встановлюють твердопаливний котел. Проект вдалося реалізувати за підтримки чеських партнерів. Кошторисна вартість проекту – 1 128 000. Тут іде тройне співфінансування. 200 тисяч корун дала нам Чехія, Пардубицький край. Остальне співфінансування йде районна адміністрація і обласна адміністрація. Раніше в навчальному закладі опалювали кахельними печами. Нові альтернативні методи дозволяють значно зекономити кошти. І він дасть нам можливість зекономити біля 40% дров. Що якщо взяти за декілька років, ця система опалення оправдає себе, викупить себе десь приблизно через 10 років. За сезон біля 40%, то буде в нас біля 20 кубів. Біля 20 кубів дров будемо економити. Забезпечений навчальний заклад і підручниками, матеріальною базою, є доступ і до інтернет-мережі. Тож нові сучасні технології для гірського села вкрай потрібні. За листопад закарпатські патрульні оформили 85 випадків керування автомобілем на підпитку. Від суботи 26 листопада до ранку понеділка 28 листопада патрульні Ужгорода та Мукачева виявили ще 6 водіїв, які керували транспортними засобами з ознаками алкогольного сп'яніння. Пройти огляд на вміст алкоголю в крові погодилися не всі кермувальники. Однак, згідно з чинним законодавством, за відмову від проходження огляду на стан сп'яніння так само складається адміністративний протокол, рішення за яким приймає суд. Минулого тижня на Закарпатті понад 86 гектарів агролісів передали у підпорядкування лісгоспів. Таким чином був завершений доволі тривалий процес порядкування лісових господарств. Детальніше розповість Яна Шершун. Ще в 50-х роках минулого століття лісівники брали у тимчасове користування від місцевих рад ерозійні та малопродуктивні землі. Засаджували їх і невдовзі передавали у постійне користування колгоспам, які доглядали та охороняли ці ліси. В кінці 90-х, на початку 2000-х почався процес реформування аграрного сектору. Ні в лісовому, ні в земельному кодексах юридичні аспекти колгоспних лісів так і не були визначені. Відповідно, вони стали безгоспними. На початку 2000-го року у краї з лісокористування було виведено більше 22
2 тисяч гектарів колишніх колгоспних лісів. А в кінці грудня 2000 року на сесії Закарпатської обласної ради було прийнято рішення про створення комунального спеціалізованого виробничого лісогосподарського об'єднання «Закарпат-Агроліс». У результаті у кожному районі було створено своє комунальне лісогосподарське підприємство, якому і передавали у відання та користування колгоспні ліси. Однак останні роки ознаменувалися недбалим господарюванням у деяких районних лагах, що і спонукало врешті-решт до переходу агролісів у віддання державних лісогосподарських підприємств. Передача лісів тривала достатньо довго. Саме підприємство ліквідовувалося порядка більше 2 років. Більше 2 років, тому що, по-перше, складності були різні, багато боргів, незрозуміла передача лісів. Тоді вже, коли були видані перші розпорядження, то практично за, скажімо, там 4 або 5 місяців ми їх вже прийняли повністю. Оце останній період. Вони з 2 липня їх вже не існують. Хоча організація оголосила себе банкрутом, ще 2 липня повністю юридичне підпорядкування лісового фонду агролісів державному лісовому підприємству було завершено лише минулого тижня. Агроліси передані вже повністю всі, так як їх було 9 філій, 7 філій, вони влиті в підприємства наше. Скажемо, там Хуська філія передана у державне підприємство Хуське лісодослідне підприємство і так далі. Також на базі 2 найбільших лагів створені нові лісогосподарські державні підприємства – Верхньогірське у Міжгірському районі та Тячівське. Це були достатньо великі підприємства. Одне мало і має 26 тисяч гектарів. Це, скажімо, такий середньостатистичний лісгосп. Підприємство нашого управління. Друге підприємство має порядка 15 тисяч гектарів. Але це підприємства, які були ефективні, які на сьогоднішній час можуть самі за рахунок своєї діяльності можуть нормально, ефективно працювати в районі. Однак урегулювання ситуації з агролісами – лише один з етапів порядкування лісової галузі на Закарпатті. Існує ще безліч проблем, над якими лісовикам доведеться попрацювати. Наприклад, необліковані ліси Украї, яких, за словами Валерії Мурги, близько 20 тисяч гектарів. Тож невдовзі на закарпатські ліси чекає повна інвентаризація. На Закарпатті встановили ліміти реалізації новорічних ялинок. Закарпатські лісгоспи розпочали підготовку до зимових свят та встановили ліміти реалізації новорічних дерев для соціальних закладів, державних установ і населення. Цього року вирубують майже 35,5 тисяч ялинок, що на 10 тисяч менше, ніж у минулому. Окрім того, в кількох районах Закарпаття взагалі не будуть заготовлювати новорічні дерева. А саме на території Перечинського, Великобичківського, Бергівського, Мукачівського та Хуського лісгоспів. Аби упередити незаконні вирубки, лісові масиви вже під охороною. До речі, вперше у Великобичківському та Перечинському лісгоспах цьогоріч вводяться нові послуги – ялинки на прокат. Дерева будуть продавати в горщиках, а при поверненні покупець отримає назад частину суми. На Закарпатті захворюваність на ГРВІ є нижчою за епідпоріг на 14%. Обласні епідеміологи кажуть, за минулий тиждень із симптомами гострої респіраторної інфекції до закладів охорони здоров'я області звернулося 3338 осіб. Захворюваність становить 265 осіб на 100 тисяч населення та знаходиться нижче визначеного епідемічного порогу. У порівнянні з попереднім тижнем кількість захворілих збільшилася на 5%. Найнижчі показники захворюваності зареєстровані у Рахівському районі – 75 осіб на 100 тисяч населення. Найбільше звернень за медичною допомогою зареєстровано в Ужгороді. Серед лабораторно обстежених осіб підтверджена циркуляція сезонних збудників респіраторних інфекцій – парагрипу, аденовірусів та РС-вірусів. Зірковий листопад на Закарпатті. У Мукачеві стартували театральні вечори. Вже вп'яте свято проводиться у Закарпатському обласному театрі драми та комедії. Цьогоріч перед поціновувачами театрального мистецтва виступали творчі колективи зі Львова, Києва, Ужгорода, Дрогобича, Коломиї та традиційно з Мукачева. Відкриття театрального фестивалю відвідали і мої колеги. До відкриття театрального фестивалю близько години, а до каси Закарпатського обласного театру драми та комедії – черга. Хочемо подивитися, який у вас драмтеатр, побачити трупу, як грає, поцікавимося театром. На відпочинку тут вирішили познайомитися з репортажем вашого театру. Серед глядачів – справжні шанувальники театрального мистецтва. Професійні колективи, професійні театри. В нас в області їх 4. Де себе представити вже в повному обсязі світлом, повнометражним, тобто так, як вони звикли, мали би можливість проявити свою майстерність і свій мистецький продукт. Я хожу на всі вистави, хожу 50 років, дуже люблю театр.
Я знаю этого автора, это очень талантливый человек. Это большой праздник. Я би хотіла, щоб актори були обезпеченими людьми. Костюмований парад акторів розпочав Мукачівські театральні вечори. Далі – комедія на одну дію Київського національного академічного театру російської драми імені Лесі Українки «Ненормальна». Вона, він зустрілися на перехресті. Якщо коротко, то про кохання. Дуже приємно, що ми маємо можливість спілкуватися, ділитися. І це дуже важливо. Театральна феєрія на базі Закарпатського обласного театру драми та комедії проходить уже вп'яте. Форум, на якому збираються театри-друзі, театри, які вибороли призові місця на різних міжнародних театральних фестивалях. І на цьому форумі у нас відбувається не просто спілкування акторів з акторами, режисерів з режисерами, а і обмін досвідом, і ми дивимося на роботи одне одного. Зустріч творчих колективів з різних куточків України – неабияка подія у житті акторів. Приємно подивитись всі театри і себе показати. Досвід, цікавість, можливість спілкуватися з людьми однієї професії. Сравніть, як по Україні працюють різні театри, і це доволі-таки хороша можливість не тільки для нас, як для акторів, але й для зрителей нашого міста. Комедії, трагікомедії, драми, казка, народна вертепна дивовижна чудесія. 8 різножанрових вистав у програмі цьогорічного зіркового листопада у Закарпатті, який триватиме до 1 грудня. Музика вихідного дня. На головній сцені Закарпатської обласної філармонії відбувся концерт народного фольклорного колективу працівників культури Берегівського району «Розмарінг». Його учасники представили глядачам угорські народні традиції Берегівщини. На музичній виставі побували і наші журналісти, які поділяться своїми враженнями вже за мить. Колоритні традиції угорськомовного населення Берегівського району продемонстрував глядачам народний фольклорний колектив працівників культури Берегівського району «Розмарінг». В рамках проекту Закарпатської обласної філармонії «Музика вихідного дня» музична вистава стала черговою порцією представлення культурних традицій багатонаціонального Закарпаття. Це дуже хороше починання адміністрації філармонії. Щонеділі в 17:00. Відбуваються в філармонії цікаві концерти. Попередньо це оголошується, анонсується і на сайті філармонії, і на сайті управління культури. Дата концерту, а саме 27 листопада, була вибрана не випадково, кажуть організатори. Адже саме в цей день на календарі церкви західного обряду розпочинається так звана перша неділя Адвента, яка уособлює різдвяний час, до якого залишається 4 тижні. І саме музична вистава знайомить глядачів із неповторною атмосферою Різдва. Сьогодні якраз угорці празднують перший день Адвента, реформатори, і якраз ми зато приїхали, щоб показати угорцям, живучи тут в Ужгороді чи Ужгородському районі, що нехай немножко буде всім цікаво, що все-таки то, що вже забулося, як ото тепер проводиться у нашому районі. Та не тільки Різдвом закінчується постанова у виконанні близько 200 учасників, серед яких також діти клубних установ окремих сіл Берегівщини. На сцені під музичним супроводом майстерно відображено автентичні весільні звичаї угорськомовного населення Закарпаття, збирання винограду, варіння леквару та общипування гусей. Всі ці традиції були дбайливо збережені та передавались із покоління в покоління у глубинках Берегівщини. І саме завдяки цьому їх мають нагоду сьогодні бачити на великих сценах як Закарпаття, так і за його межами. Цим повідомленням ми закінчуємо випуск і вже завтра в інформаційній програмі «Час» дивіться про таке. Ювілей дослідної станції, продуктивна конференція, система «Прозоро», програма «В дії», харчування учнів, що їдять мукачівські школярі. Це все на сьогодні, що підготує нам день завтрашній, покаже час. Сподіваємось лише на позитивні новини. Я ж бажаю вам приємного вечора, побачимось на цьому ж каналі.